Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти середи, 31 липня, у студії Юлія Сенак. Російські найманці вкотре порушують режим тиші на Донбасі, обстрілюють позиції українських бійців з гранатометів. Так, минулої доби бойовики гатили поблизу Луганського. На щастя, вчора втрат серед наших армійців немає. Напередодні ж один військовий зазнав поранення. Він натрапив на невідомий вибуховий пристрій противника. З сторони противника постійні провокації відбуваються, кожен день постріли незрозумілого характеру. Знімають відео, потім викидають його соцмережі і говорять, що українські військові не дотримуються перемир'я. Українець Едем Бакіров, якого незаконно отримують в Сімферопольському СІЗО, хоче оголосити голодування. Про це повідомив у Фейсбуці адвокат політв'язня. Голодуватиме Бакіров, якщо розгляд його справи перенесуть до Красноперекопська. Це за 120 кілометрів від Сімферополя. Такого тривалого етапу в'язень не витримає. Мовляв, стан здоров'я Бакірова щодня погіршується. Мучить головний біль, йому вводять ін'єкції інсуліну. Кримсько-татарського активіста затримали ще торік, 12 грудня, на в'їзді до Криму. Російська окупаційна влада звинувачує його в незаконному зберіганні боєприпасів та вибухівки. Натомість інший політв'язень Кремля Роман Сущенко, ймовірно, може повернутися в Україну. В цьому переконаний захисник журналіста. Марк Фейгін припускає, рішення російської влади з приводу Сущенка могло змінитися напередодні парламентських виборів. Зокрема, в Росії розглядається декілька варіантів. Відбувати покарання бранець буде в Україні або ж його обміняють. Зараз журналіст перебуває в камері наодинці. Кореспондент «Укрінформу» Романа Сущенка затримали в 2016 році в Москві, куди він приїхав з Парижа з приватним візитом. Його звинуватили у шпигунстві. 2018-го московський суд ухвалив йому вирок – 12 років колонії суворого режиму. Московські суди вже ухвалили майже 120 обвинувальних вироків учасникам мітингу 27 липня. Це, зокрема, адміністративні арешти і штрафи від 3 адміністративні арешти до 30 діб, а також штрафи. Усього на мітингу у Москві у суботу ОМОНівці затримали понад 1300 людей. Протести почалися через те, що з виборів до Московської ради зняли усіх опозиціонерів. Утім, правосуддя російської влади спрямоване не проти ОМОНівців, а проти активістів, яких силовики жорстоко побили. Нині московських поліцейських, котрі працювали на мітингу, змусили видалити фотографії в соцмережах. Наказ, пов'язаний з погрозами, які нібито почали отримувати сім'ї співробітників правоохоронних органів після того, як контактні дані десятків поліцейських були опубліковані у мережі. КНДР знову запустила дві балістичні ракети. Про це повідомляють в Генштабі Південної Кореї. Зазначається, що ракети пролетіли майже 250 кілометрів і впали у море. У Сеулі занепокоєні і зберігають бойову готовність. Минулого тижня Північна Корея також запустила дві ракети малої дальності. В Пхеньяні заявили, що це попередження для південних корейців про припинення імпорту зброї. Нагадаю, КНДР перебуває під американськими санкціями через свою ядерну програму. Міністерство освіти та науки назвало топ-10 найпопулярніших спеціальностей серед цьогорічних абітурієнтів. Найскладніше було вступити на бюджет, на напрямки із характеристикою міжнародний. Це міжнародні відносини, право та економіка, де прохідний бал вище 190. Далі йдуть стоматологія, політологія, журналістика, медицина, психологія, культурологія, історія та археологія. Завершує десятку публічне управління. Аби вступити на бюджет, прохідний поріг у 180 балів довелося подолати також майбутнім правникам, інженерам, економістам, філологам і тим, хто обрав сферу обслуговування. Волосся Елвіса Преслі, пальто героїні Кейт Уінслет або прикраси Мерлін Монро. Спеціально для прихильників на торги виставляють речі зірок. Це частина приватної колекції власниці аукціонного дому Крузе Бріджит. Торги пройдуть наприкінці серпня в голівудському Хард-Рок кафе. Лише за одне пальто героїні Титаніка аукціонний дім планує отримати до півмільйона доларів. Дощі та грози накриють майже усю Україну. Сьогодні буде і на кілька градусів прохолодніше, ніж напередодні. Короткочасні опади з грозами пройдуть у західних областях, на сході та де-не-де у центрі. Місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Температура від 27 до 32 з плюсом. Сонячну погоду обіцяють у північних областях, однак там прохолодніше від 22 до 25. У Києві комфортно, плюс 24, опадів не прогнозують.